Я переконаний, я був членом слідчої комісії по розслідуванню Іловайської трагедії, яка була створена в парламенті минулого скликання. Результати розслідування цієї комісії підтвердили, що Іловайський котел став результатом неорганізованості, відсутності планування, прогнозування у Генеральному штабі Збройних сил України. Хлопці лежать у землі, а ті, хто їх фактично послав на смерть, досі не відповіли. Так само, як не відповіли за збитий ІЛ над Луганським аеропортом у ніч на 14 червня 2014 року. Так само, як не відповіли за багато інших трагедій. Конкретні прізвища знають всі ті, хто вийшов звідти живий. Це начальник Генштабу Муженко, це колишній міністр оборони Гелетей, керівники відповідних секторів, які просто послали хлопців на смерть, на вірну смерть. Парламентська комісія зробила свої висновки, де чітко назвала прізвища винних, передала матеріали до військової прокуратури, але досі ці винуватці не притягнуті до відповідальності, тому що користуються підтримкою влади. Я не знаю, чи зробила висновки влада, але ми маємо зробити висновки, що для того, щоб захищати країну, треба мати потужні, сильні Збройні Сили України, модернізовані. Не можна лише, як матросів на амбразуру, без озброєння, без бронежилета. І треба пам'ятати, що людське життя – це найвища цінність. Оце головні висновки з Іловайської трагедії. Але, безумовно, для того, щоб не допустити повторення таких трагедій, ті, хто її призвів до неї, мали б за це відповісти. І ми все для цього зробимо, щоб вони були притягнуті до відповідальності заради світлої пам'яті героїв.